Всі ви мене чудово знаєте, я директор музею, завтра не Андрій, хто не знає. Перш за все, є в нас перший заступник міського голови Микола Миколаївич. Власне, прошу, прошу, бігіть, допоможіть прийти до цього всю справу. Микола Миколаївич, наш музей сьогодні черговий раз має новий формат діяльності. Сьогодні ми розпочинаємо нову форму співпраці з нашими польськими колегами і з іншими неврядовими організаціями. Ви зібралися на такий вечір чудовий. Будь ласка. Добре, дякую. Ну, добрий вечір всім. Ми дуже раді вітати наших гостей. Дуже раді з того, що Кременець стає таким важливим осередком, де формуються гарні нові традиції співпраці українського і польського народів. Тим більше, що ці традиції вони існували давно, їх просто треба буде тільки відродити. Адже трагічна, сумна, інколи суперечна історія України і Польщі, все-таки вона була, є і нас буде майбутнє. Тому що ми живемо поруч, у нас багато хороших давніх традицій. Місто Кременець є в тому відношенні містом для такого взаєморозуміння, для формування майбутнього, такого перспективного, дуже вдалого, оскільки в місті Кременці народився геній польської літератури Юрій Словацький. В місті Кременці є славний Кременецький ліцей, який поєднує собі кращі освітні традиції українського народу, польського народу. І та історія, яка творилася тут в 40-х роках, вона теж є сумна, трагічна, але це є наша історія, і ми в ній прийдемо час, розберемося, розставимо всі крапки над її, всі акценти і зможемо дивитися з перспективою наше майбутнє. Ми цього року мали можливість познайомитися з спадщиною музею Юрія Словацького Єжи Гедройця. І на протязі багатьох років був тим містком, який поєднував Україну і Польщу, незважаючи ні на що. І зараз ми відкриваємо для себе ім'я нової людини, пана Станіслава Мікі, який теж зробив дуже багато для того, щоб відкрити ту сумну сторінку в історії Польщі і, напевно, десь пролити трошки світло на сумні події, які мали місце в Україні. Адже ті самі люди, які організовували Голодомор в Україні в 32-33 році, ті самі люди, повірте, історія про це вже, як кажуть, розповідає більш детальніше. Вони потім влаштовували масакру польським офіцерам в Катині, ось під Харковом і в багатьох інших містах тогочасного Радянського Союзу. Сталінське керівництво і сам Йосиф Сталін не міг змиритися з тим, що в свій час ці офіцери польської армії зуміли перемогти війська червоні, якими він в тому числі керував і під Варшавою, і в районі Бродів, і навіть в районі тут нашого міста Кременця Божої Гори. Ми пам'ятаємо, коли війська Української Народної Республіки спільно з уланами генерала Дверницького воювали проти Котовського, проти Якіра, тобто намагалися зупинити ту біду, яка йшла в Європу. Полякам це вдалося зробити, нам, на жаль, в силу тих історичних обставин зробити це не вдалося. І ця постать, ось пана Станіслава, вона покликана, напевно, була Богом для того, щоб ми на основі його творчості могли зробити для себе висновки і більше не помилятися в нашій історії, незважаючи на те, що історія знов є для нас трагічна, знов ми воюємо з тими, з ким воювали в 20-х роках 20-го століття. Тому я так думаю, що цей захід перший в Кременці, але не останній. Ця подія не буде відповідного резонансу. І я дуже сподіваюся, що це буде чергова цеглинка ось в той будинок взаєморозуміння українського і польського народів і зміцнення добросусідських відносин. Дякую.